наша нарада по проведенню зонального чемпіонату України серед молодших юнаків 2006-2008 років народження з греко-римської боротьби, присвячені пам'яті Прикарпаття синів пам'ятає. Минулого року даний турнір був започаткований. Цього року він під патронатом Міністерства освіти по проведенню зонального чемпіонату України. Поєднання двох в одному. На даний турнір запрошені команди Західного регіону. Це 6 областей нашої України. На дані змагання будуть запрошені батьки, матері загиблих воїнів АТО, які брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. Батьків планується запросити з Івано-Франківської області в цілому. Це і Рожнятів, це Калуш, це Долина, це Болехів, це Івано-Франківськ. Приблизно запрошених по даних на даний момент планується близько 20 матерів. Дані змагання проводяться в Долинській спортивній школі, де культивується греко-римська боротьба вже протягом більше ніж 40 років. Змагання у нас будуть поділені на три етапи. Тобто були поставлено три борцівських килима. В великому залі, де проходять ігрові види спорту, буде поставлено два великих ковра стандартних 12×12, де проведеться сам чемпіонат України серед діточок 6-8 року народження. Для маленьких діточок це 10-11 рік, які лише починають займатися боротьбою, які хочуть показати себе як найкраще, буде проведено в тренувальному залі, який знаходиться теж у Долинській ДЮ США. Це буде окремо проходити. По можливості, по регламенту змагань, ми зможемо провести фінальні сутички в великому залі і маленьких діточок, і вже безпосередньо чемпіонат України. Для видовища, для популяризації, для того, щоб та мала дитина показала себе в повній красі, яка вона, як вона підготовлена на даний момент. Я думаю, змагання пройдуть успішно і так, як давно вже не проходили такі масові заходи у нас в Долинській ДЮ США, відповідності всіх норм і правил з техніки безпеки, з гігієни, з поведінкою при COVID-19 буде все дотримано. Дані змагання пройдуть, вибачайте, без глядачів, відповідності до міністерського положення про проведення змагання. Я думаю, що в цих змаганнях переможуть найсильніші і кращі спортсмени візьмуть участь у загальному чемпіонаті України, який буде проходити в місті Одесі десь приблизно в кінці березня.